розпочались роботи по відновленню покриття тротуарного на вулиці Незалежності. Перед цим працівники КПВГ змінили повністю водогін на новий. І зараз вже підрядник, який визначився, що контейнерної закупівлі, почав виконання робіт. Зараз, ви бачите, у нас йдуть підготовчі роботи під плитку. Після виконання всіх підготовчих робіт по існуючій ширині буде проводитися вкладання плитки. Розпочалися роботи по капітальному ремонту тротуару по вулиці Незалежності, переможе закупівлі ТОВ «Євробутіндустрія». Загальна сума договору становить 1 890 000. Даним проектом буде замінено 1300 квадратних метрів тротуару, відремонтовано та встановлено нові дорожні знаки, нанесена дорожня розмітка згідно схеми організації дорожнього руху.